Громадські роботи, фінансова підтримка для безробітних та допомога громаді, вивіз сміття, фарбування парканів, ремонт замків у школі. І не лише. Усю цю роботу виконують люди, які перебувають на обліку у службі зайнятості. Водночас можуть підзаробити, виконуючи роботи з благоустрою у своєму місті чи селі. Наша знімальна група побувала у селах Панка та Комарівці Сторожинецького району. Яку користь такі роботи приносять громаді? Подробиці у сюжеті Лілії Лоленко. Буковинець Іван Берчук з червня місяця цього року на громадських роботах в своєму рідному селі Панка. Чоловік розповідає, працює, виконує різну роботу, пов'язану з благоустроєм населеного пункту. Там дерева упали, там мусор позбирати, там покосити. Ну все, повністю мусор вивозити. Вивозили, збирали. На остановку, що оставляється, дуже багато мусора. Нормально все. Прекрасно, все, зарплату вчасно платять. Сьогодні він ремонтує замки у Старостаті. Вчора він прибирав територію, після вчора вони вивозили сміття по селу. Я наймаю, там де якусь підводу, він іде і от працює. Це у нас прибиральниці навіть немає, розумієте, це для нас багато. Територія велика, треба щось зробити. В садочку він допомагав дрова піляти. Ну, він працює і нам добре, і садочку добре, і школі добре. Така робота вигідна і громаді, і безробітним, адже вони мають додаткову фінансову підтримку. Про користь громадських робіт розповідає і виконуючий обов'язки староста села Комарівці Світлана Бажура. Одна людина на громадських роботах, де він прибирає кладовище, знаки, придорожні смуги, прирічкові смуги, територію. І це дуже-дуже гарно, тому що у нас у штаті двірника немає. І відповідно, у нас навіть скорочений штат техпрацівника. Тому і такі роботи виконують, якщо потрібно. Сторожинецька об'єднана територіальна громада є найбільш чисельною в області, нараховує майже 40 тисяч жителів. У січні минулого року Сторожинецькою районною філією Чернівецького обласного центру зайнятості було укладено договір про співпрацю. Ефективність такої налагодженої роботи доводять і показники. Представники служби зайнятості протягом цього року працевлаштували із звернених 850 понад 700 осіб. Окрім цього, понад 30 осіб взяли участь в громадських роботах. Роботи проводимо з громадою в плані соціально орієнтованих громадських робіт і хочемо включити на наступний рік такі громадські роботи, як допомога учасникам АТО, це допомога тим сім'ям, які потребують нашої допомоги, допомоги цих людей. На жаль, на сьогодні це в основному благоустрій. Чому? Тому що села громади, комунальні служби відсутні в селах громади. І такі роботи, як роботи по благоустрою, є досить важливими. Аби перейняти досвід Сторожинецької ОТГ, до громади завітали представники органів місцевого самоврядування Тернопільської області. Учасники прес-туру мали можливість поспілкуватися із головою Сторожинецької міської ОТГ Миколою Карлійчуком, котрий розповів про реалізацію інфраструктурних проєктів та співпрацю з районною службою зайнятості. У нас є три комунальні підприємства, у нас є різні напрямки, служби є, де потрібно спеціалістів. І якраз така співпраця, що у них є дані, банк даних, і ми з того банку даних запрошуємо тих людей, які підходять по тих професійних якостях, залучаємо для роботи в нашій громаді. Прес-тур організували Чернівецьке регіональне відділення Асоціації міст України та Чернівецький обласний центр зайнятості. Лілія Оленко, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чергову допомогу